Цивільний екіпаж Crew Dragon на орбіті почувається добре. Про це у Twitter написав власник компанії SpaceX Ілон Маск. У компанії повідомили, перш ніж піти спати, астронавти 5,5 разів облетіли навколо Землі, взялися за наукову роботу і кілька разів поїли. Екіпаж Inspiration 4 провів неймовірний перший день у космосі. Вони здійснили понад 15 обертів навколо планети Земля з моменту зльоту. Ці жителі американської Флориди отримали місця у першому ряду. Вони змогли спостерігати за запуском першого в історії космічного корабля з виключно цивільним екіпажем. Нам дуже сподобалося спостерігати за цим. Ми кожен раз насолоджуємося. На моїй пам'яті перше, що було пов'язано з НАСА або космосом, це висадка на місяць. Пам'ятаю, спостерігав за цим по телевізору. Це ракета Falcon 9 компанії SpaceX. Вона 16 вересня стартувала з космодрому на мисі Канаверал. Політ комерційний. Усередині капсули Dragon 4 непрофесійних космічних мандрівників, 2 чоловіків і 2 жінки. Вони проведуть на орбіті 3 дні. Екіпаж капсули очолює підприємець-мільярдер Джаред Айзекман. Разом з ним полетіли медик Хейлі Арсену, ветеран ВПС та інженер з аерокосмічних даних Кріс Семброскі та геофізик і підприємець Сіан Проктор. Апарат вийшов на орбіту на висоті 575 кілометрів. Це на 150 кілометрів вище МКС. Астронавти-любителі будуть спостерігати за Землею і проводити деякі наукові експерименти. При цьому команда не матиме жодної ролі в управлінні кораблем. Це вже 3-й політ цивільних осіб у космос. Так, 11 липня цього року на орбіту злетів мільярдер Річард Бренсон. А за 9 днів в космосі побував ще один мільярдер Джеф Безос. Правда, з ними були професійні пілоти. Крім того, їх кораблі повернулися назад відразу після того, як ледь вийшли за межі атмосфери Землі.